Австрійська осінь у Дніпрі – це масштабний фестиваль, який вже котре організовує Дніпровська філармонія. У програмі – музика найвідоміших композиторів світового рівня. Їхні твори зрозумілі без слів. Сьогодні відбувається відкриття фестивалю класичної музики «Австрійська осінь». Це вже вдруге. Ця подія відбувається в стінах обласної філармонії. Цю подію спровокувала поява громадської організації «Суспільства друзів філармонії». Перші звуки з помахом диригентської палички. Оркестр – дніпровський. Перша скрипка – тріо із Австрії. Брати Ехнер живуть музикою з малку. Навчалися у Віденській філармонії. На сцені разом за 20 років. Розповідають, що поодинці не грали ніколи. Їх знають у Європі, Америці, Австралії, Азії, а ось у Дніпрі – перше. Музика об'єднує нас. Об'єднує нас не тільки як братів, але й як музикантів. І весь оркестр за допомогою неї поєднується із глядачами. І в цей час ми всі разом відчуваємо неймовірні емоції. Залишитися байдужим після концерту неможливо, переконані глядачі. Переповнюють емоції радості та натхнення. Інтересно. Меня это радует, вдохновляет. Ну и приятно проведенное время, приятный вечер. Поринути у звуки австрійської осені у Дніпровській філармонії можна до 10 листопада. Дар'я Пшенична, Юрій Краснощок. Open News, телеканал «Відкритий».